Щоб забезпечити енергоефективність камер та створити для засуджених умови, які б відповідали європейським стандартам, виконком погодив виділення матеріальної допомоги. Йдеться про закарпатську установу виконання покарань номер 9. У ній утримуються жінки та діти, а ще засуджені на довічне ув'язнення. Є проблеми. Фінансування на це держава не дає, але вимоги ставить. Також в Ужгороді з'являться мобільні групи, які будуть допомагати жертвам домашнього насилля. У складі такої бригади будуть психолог, соціальний працівник та правоохоронця. Для того, щоб цю напругу зняти і була така ефективна допомога, я сподіваюся, що у нас не буде таких випадків, але не дай Бог щось трапиться, для того, щоб ми оперативно могли відреагувати на ці речі. Окрім того, в Ужгороді з'являться підземні сміттєві майданчики. За погодженням до міської ради звернулися самі забудовники, які і профінансують роботи. По вулиці Гойди, це підземна система в зеленій зоні напроти забудови буде облаштовано, де не відсутні будь-які комунікації та існуючі зелені насадження. По провулку Мостовому це в межах покриття з бруківки на двох перекритих заїздах напроти забудови. За словами міського голови Богдана Андрієва, це перший проєкт в Ужгороді. Надалі при погодженні містобудівних умов планують продовжити ініціативу облаштування підземної системи збору твердих побутових відходів. Не захаращувати і проїжджу частину, і десь, щоб було таке, гарний, приємний, привабливий зовнішній вигляд цих місць. Контейнерний майданчик підземний коштує декілька сотень тисяч гривень, тому, звичайно, у нас їх біля 200 місць, ми, звичайно, не можемо себе таке переобладнати, тому що не вистачає коштів. Ну, і не в всіх місцях це можна проводити, тому що те, куди є підземні комунікації, де ці речі не можна робити. Обслуговувати ці майданчики буде компанія «АВЕ». Для цього підприємство має спеціальне обладнання.